Ягідний делікатес створювати під силу не лише аграріям. Недалеко від Чернігова, в селищі Седнів, вирощувати північну ягоду лохину взявся чернігівський адвокат Андрій Карась. 6 лет назад я впервые услышал про голубику, то что она появилась на территории Украины. И я решил проверить, во-первых, можно ли ее выращивать в наших условиях, будет ли она расти, с другой стороны, как альтернатива посадки картофеля, потому что все у нас дружно на всех площадях садят картофель. Щоб вивчити специфіку вирощування лохини, Андрій Карась їздив в Уманський дендропарк. Там же були куплені 400 саджанців цієї культури, які він розмістив на 10 сотках біля батьківської хати. Так ідея переросла в хобі. Это понемножку переросло в хобби, потому что, очень интересно, во-первых, очень интересно выращивать. Да, конечно, очень много хлопот с ягодой. Мы сюда завозили, мы мешали торф, мы собирали в лесу опад хвойных пород, то есть эти иголки, кору и так далее. Завозили торф, песок, перемешивали это все, рыли борозды, и в эти борозды укладывали сначала вниз агроволокно, а потом уже засипали этим подготовленим ґрунтом. Для Андрія Карася це вже друге хобі, справа, якою він займається від душі. Був футбол, тепер додалась лохина. Кожної суботи і неділі Андрій Андрійович приїздить, опілкується своєю культурою, поливає, обкашує, підкормлює. Дуже інтересно наблюдати, коли ці цвітки просто сворачуються і образується ягодка. На своїй плантації площею 10 соток Андрій Карась вирощує 3 класичні сорти лохини – Blue Corp, Blue Gold і Blue Star. У них стандартний період созрівання – начало июля, и плодоносят они до середины августа. Хорошая ягода, крупная ягода, крепкая, она не опадает, она хорошо держится. У сезон допомагають збирати лохину сусіди, з якими Андрій Андрійович здавна товаришує. Пенсіонери про культуру знають мало, проте смаковим якостям ягоди віддають належне. За голубику я мало що знаю. Що вкусна, то вкусна. Вон вчора пекла запіканку з творогом. І туди ізюму, ще й ягодки. Ну що, їсти вкусно. А коли не я забот, де й хлопот. Дуже багато. Середня врожайність лохини – 4-8 кілограма із куща. Плодоносить до 40 років. Ягода придатна і для вживання в сирому вигляді, і для заморозки, перероблення тощо. Має багато корисних властивостей, зокрема для очей і кровоносної системи. Проблем із реалізацією в чернігівського адвоката немає. Серед знайомих на ринках Чернігова і реалізуємо в інтернеті на OLX, просто об'явлення даємо і фактично за неділю ми збираємо заказ на 50-100 кілограм, розсилаємо нової почти во всі уголки України, в основному це на южне, навіть ті самі южне, юг-восток, у них там не росте і проблематично, і дуже високі ціни. Оптова ціна лохини за кілограм – $3-5, на ринку – 180-200 гривень. Щодо ритуалів догляду за культурою, то до них належать підгодівля азотомісними добривами, обрізка, просапування та крапельний полив. Серед планів Андрія Карася – розширювати площу під лохиною. Хотів це зробити вже давно, проте наразі відклав цю справу до кращих часів.